Новий космічний апарат на місяці. Розгортайте відео на весь екран, вмикайте максимальну якість зображення в плеєрі і полетіли на супутник Землі. 2 березня 2025 року відбулася посадка на поверхню місяця американського модуля Blue Ghost, запуск якого відбувся 15 січня цього ж року. Модуль розміром з невеликий автомобіль знаходиться зараз біля стародавнього вулканічного кратера в морі Криз, північно-східній частині місяця, яка повернена до Землі. Зараз дивимось відео з камер апарату, реальні зйомки, як він маневрував і летів до місяця. Blue Ghost має на борту 10 наукових приладів. 3 сонячні панелі забезпечуватимуть енергією апарат та його дослідницькі прилади протягом 14 днів, після чого настане місячна ніч, і температура на поверхні впаде до мінус 173 градусів за Цельсієм. Характеристики апарата. Маса корисного навантаження 150 кг. Маса корисного навантаження на місячну орбіту 2700 кг. Висота 2 метри. Діаметр 3,5 метри. Потужність 300 Вт. Паливо до 1000 кг. Тяга 1000 Ньютон, головний двигун. Подивимось відео, яке демонструє етапи цієї роботизованої місії. Цікаво, що разом з Blue Ghost на тій же ракеті до місяця стартував апарат японської компанії eSpace. А компанія Intuitive Machines запустила на місяць свою другу космічну місію. І апарат Афіна має опуститись на південний полюс супутника Землі. НАСА має намір вирушити на місяць у рамках своєї власної програми «Артеміс», проте агентство також підтримує приватні фірми, які відіграють все більшу роль у нинішній місячній гонці. Компанії SpaceX і Blue Origin
будують посадочні апарати, щоб відправити американських астронавтів на місяць вже в 2027 році. А тим часом Китай стрімко просувається в освоєнні місяця та збирається відправити китайських астронавтів на поверхню місяця до 2030 року. Тисніть лайк, якщо ви цікавитесь космосом, природою, Всесвітом. Підписуйтесь на нові відео і трансляції.